Всім привіт! Кивок для сигналізатора зробимо двох видів. Перший буде з 5-літрової пляшки. Від неї нам знадобиться рівна частина. Дно і лійку відрізаємо. Цю пляшку використовував під капельний полив ціле літо. Нижню частину пляшки просто встромив в голку від шприця. На двоє суток води вистачало. Пляшка своє відслужила, тепер пустимо її на кивок. Розрівняємо на дошці і приглинтимо зі всіх сторін. Прогріваю феном, щоб пластик стягнувся і став більш товстішим. Бажано використовувати пляшку з товстим пластиком. Для ківків це буде краще, ніж така, як у мене в відео. Далі беремо канцелярський ніж. На тильній стороні леза є ось така виємка. Нею і будемо розмічати. Креслити буду через кутик, він краще тримається на пластику, не ковзає. Відступаємо приблизно 7-8 мм і наводимо слідуючу лінію. Далі ножицями прямо по цьому бортику вирізаємо смужки пластику. Як не дивно, ножиці по металу для цього саме краще годяться. Кладемо смужки разом і переріжемо пополам. Робимо потрібну жорсткість для кивка, так як пляшка була зроблена із тонкого пластику. Беремо велосипедну шпицю. 3 см відкусимо зі сторони різьби. З іншої сторони напилком робимо пропили. Є в мене ось такий поломаний рогачик, добре, що не викинув. В ньому робимо отвір на 2 мм. Нагріваємо той шматок шпиці, що з різьбою, і заганяємо на гарячу просверлений отвір. Ту частину, що з різьбою, вигинаємо так, щоб вона була направлена вертикально, по відношенню до різьби. Відкусимо ще трішки шпиці. Знадобиться пружинний нержавіючий дріт 1 мм. За допомогою шуруповерта накрутимо пружинку, виток до витку, щільно. Відкусимо приблизно 2 см. А з того куска шпиці, що залишився, робимо гачок для кріплення ліски. Прикладемо до раніше відрізаних смужок і обмотаємо щільно ниткою. Стягуємо нитку, обрізаємо кінці. На іншій стороні примотаємо пружинку. Нанесемо тонкий шар епоксидної смоли.
Після висихання надіваємо і усаджуємо термоусадку. Ось так пружинить наш кивок із фляжки. А ось це кивок, який ми робили трохи раніше, з монолітного полікарбонату для закидушки. І так, виходимо на риболовлю на річку Південний Буг, протестувати наші кивки. Встановлюємо рогачик на місце, закидаємо снасті воду, заряджаємо сигналізатор і очікуємо клювання. В той стороні он рибак на хижака ловить, кажись, або плітку проводку. Течія дуже давить сильно і прижимає кивок. Якщо б на озері, на тихій воді, то було краще. Десь припіднімало так. Ну зараз ще побачимо, протестуємо це. Цей кивочок із фляжки. Поставимо із полікарбонату. Так, донка закинута, а тут поблизу хочу закинути закидушку. Зробив макуху з крилем. Наче непогано рибка відзивалась. Макуха з крилем. Більше тут нічого не додавав. 5 грам криля і 65 грам макухи смаженої. Запресував і готово. Там сразу за раз чи 6, чи 7 брикетів робиться. Кому цікаво, де придбати таку форму і самі рецепти, залишу в описі. Ну, самого рецепта ще немає з крилем. Ще трохи перевірю, а потім зроблю. Експериментую з різними рецептами, так що тут закидемо. О, туди, куди й хотів. До речі, на пружину практично відразу клюнуло. І 5 хвилин не пройшло, я ще камеру не спів запустити. Та що крупним планом знімає. Хвилини 3 буквально пройшло. І ось так. Цей кивочок все-таки набагато краще. Монолітний полікарбонат – це сила. Клювака була. А, і видно, що сидить там.
чесно сказати, зовсім інша справа. Подивіться, як він реально себе чітко веде. Я, до речі, бачив, сигналізатор так легенько взяв, притопило трошки. Потім назад, дивіться, він дуже чіткий. Прям буквально було видно, як рибка підходить до кормушки. Хоча вітер такий нормальний, бачите. Дивіться, він веде себе стабільно. Бачите, колихає сигналізатор зліва направо. Це вітер. Але нормально, стабільно веде. О, а це у нас поклювка. Думаю, тут точно можна було і побачити. Гарно тут. Гарна річка, південний буг. Тихо. Ну що ж, думаю, будемо на цьому закруглятися. Ну що можу сказати за цей кивочок із пляшки? Ну якби він показує покльовку. Але якщо порівняти з цим, із полікарбонату, то це небо і земля. Взагалі, дуже сподобалось, як він показує клювання. Ще будемо тестувати, але думаю, буде це топ. Якщо відео сподобалось і було корисним, з вас лайк. Дякую за перегляд. Всім пока!